14-річна Каріна Хорошайлова приїхала зі Слов'янська. У Тернополі дівчина вперше. Каже, враження тільки хороші, адже, незважаючи на холодну погоду, мандрівників зустріли дуже тепло. Каріна переконана, що саме молодь має змінити ситуацію в країні на краще, тому й приєдналася до Труханівської Січі. Мені дуже подобається, нас тепло зустріли. Ну, гарне враження поки що. Ми вирішили переїхати, бо Труханівська Січ – це потяг єднання. Ми хочемо, щоб країну змінила наша молодь. Всім доброго. Щоб Україні процвітало, ну, щоб вона розвивалася як найкраще. Вперше у Тернополі і 13-річний Кирило Мюхін. Хлопець долучився до акції в Конотопі. Розповідає, мріє побувати в усіх містах України. Хочу багато дізнатися про це місто. Дуже цікаве місто, ще не знаю, ніколи не був. У Тернополі пасажири потягу перебуватимуть лише один день. Для них підготували екскурсії містом, візит до військової частини, а також у музей політв'язнів. Гості приїхали не з порожніми руками. Привезли подарунки на Миколаїв для малозабезпечених дітей. Якщо ми минулі роки їхали з заходу, везли подарунки на схід, то цього року вже є зворотній зв'язок. Будемо казати, минулого року ми привезли подарунки, нам передали їх сюди. Просто передали, ми їх привезли, потім повернули подарунки звітам, да, типу, від нашого стола вашому столу було. А цього року зі святами приїхали вітати вже зі сходу. Вперед приїхали вітати вже на захід, привезли свої подарунки, привезли подяку свою за ті роки, скільки їм там допомагали. До Тернополя потяг прибув із Чернівців. Наступна зупинка – Хмельницький. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.